Добрий раночок. Дивіться, перший раз знімаю з клітки. Чого такі спокійні? Тому що я їм гороху насипала. Дві жмені гороху сипнула, щоб вони мені дали почистити. Та тут з палкою тягається. Дай, ну, на місце повішу. А ті тільки мої. Такі мої золоті. Гляньте, ну, на цього ті мої дорогенькі такі. Які спокійненькі, коли горох вибирають. Такі, ой, такі спокій у них. Ну, а що робить, слухайте, вони мене з ніг збивають. То ж здоровенні, пошкрябані. Хто пошкрябав один одного, га? Отаке. Коротше говоря, прибрала. Тирса вчора вечором застеляла. Шахай, боже, які пошкрябані, гляньте. Ви що тут? Я як йду додому, то ви що тут? Бої без правил? Виходжу. Бої без правил встановлюєте? Ну, треба закривати двері, бо цей, о, бачите, цей вже біжить у ту кімнату, де кури. Біжить туди. О, вже чистенько. Фірса ще потерпить до вечора. Вона ще суха, те, що було мокре, я згребла. Отаке. Любомило подивиться, коли ви спокійні. Боже, як подивиться гарненько. Зараз там ще є їда, я ще намішаю зараз порцію. От. Всі пошкрябання за винятком цих. Я думаю, що це теж, але просто їх не видно. Отаке. Вчора я говорила з Наташою Погожук. Кажу, на Пасху треба буде вже звільняти квітки. Вона каже, тітя Надя, ви що? Вони тільки тоді починають рости. Ну тут дивіться, сьогодні, яке в нас число? Четверта, мабуть, сьомого числа буде цим двом дівчатам 5 місяців. Тому буде 14 числа 5 місяців, а цим геть 19-го. Такі вже, слухай, такі вже ноги грубі робляться. Бачите? Такі грубі ножки. Отаке, слухайте, отаке. Поки що все нормально. Далі не знаю, як я буду з ними справлятися. Це я придумала, щоб почистити клітку, я вам показувала. І вермишель кидаю, сьогодні гороху взяла дві жмені. Але нічого, слухайте, бачите, які заняті. Навіть на мене нові емоції, я вже почистила, я вже вийшла. А як засипаю їду, то трохи чіпляються. Отаке. Таке коротеньке відео мого ранку. Як я усмиряю свинок при допомозі, як сказати, дополнительного. По-українськи як слово буде. Гляньте, на ці хижаки слова запам'ятовуються, а це ні. Ну, за допомогою іншої їди я їх трошки усмиряю. Бачите, як вишукують. Шукайте морди. Так, тут ви ж маленькі. Опа. Нагла. Взяла, прогнала порося. Цей пішов їсти. Зараз я ще. Але вже теж ножки такі, бачите, самі ноги там, де вони ступають. Бачите, які. Мої попастики такі. Добренько. Оце таке коротеньке відео. Я в курочок вже була. Почистила. Там чистить його легко. Постукала тако, от таку постукала по сітці, воно впало. Впало там тирса внизу. Я її як збирається, то чищу. А не хочу дуже часто чистити, бо хочу, щоб в мене були запаси. Вони скільки там, знаєте, маленькі кури. Хочу трошки зібрати курячого посліду для того, щоб потім замочити і зробити, щоб поливати осаду, знаєте. Отаке. Риженька. Риженька. Вже його одного року і не видно, вони ще шукають. Бачите, як перебирають. Таке, добренько. Дякую всім за те, що дивитесь моє відео. Дуже приємно. І є такі коментарі повчальні, дуже я рада цьому, тому що перші свині, перший мій навик, далі будемо бачити, що я буду з ними робити, от, але дуже приємно почитати і подумати над цим і зробити так. Добре.
Всім мирного неба бажаю, щоб всі ваші сім'ї були здорові, в миру, в тиші, в спокої. Щоб уже на сутки не відключали світло, слухайте, я така щаслива. Ну, маю воду для розсади. Я то таке діла, розсада. Я вам зараз вставлю кусочок розсади, покажу, які в мене баклажанки. Сьогодні буду перець пікувати. Добренько. Всього всім хорошого до слідуючого відео. Доброго раночку. Підійшла до своєї розсади. Гляньте, такі баклажанчики. Тако з боку покажу. О, бачите? Тут пролазить перчик Анастасія. Тут був один баклажан, не зійшов. Дивіться, він зараз ходить. Перчики буду сьогодні пікувати. Перці зійшли всі до одного. Ну, оце такий заморений один. Оті, думаю, відійдуть. І оцей пізніше зійшов. А, он один не зійшов. Дивіться, яка розсада перчика. Сьогодні мушу їх всіх попікувати. Це гвоздіки пересадила окремо. Це мій салат.